реформа гуманітарного сектору є складовою частиною стратегії 2020. Бо, але я можу сказати вам, що замість, знаєте, великої і довгої дороги гуманітарної реформи, яка має об'єднати націю, ми це зробили дуже швидко за останні півроки. І я тішуся тим, і гордий тим, що я ніколи не бачив Україну такою об'єднаною. Я не бачив стільки українських прапорів від сходу до заходу. Я не бачу стільки ентузіазму, яким співають український гімн. І я впевнений, що пішли далеко в минуле часи, коли нас розколювали по питаннях НАТО, по питаннях мови, по питаннях Сходу і Заходу. Україна є об'єднаною. Наш народ, наша нація і наша країна склала, можливо, найважчий іспит в своїй історії. І склали його надзвичайно успішно. З чим я вас і вітаю. Українська правда, прошу. Добрий день, Павел Шеремет, «Українська правда». Приятно представлять такое. Вы сказали о том, что если Украина не проведет реформы, не пробежит их, не пролетит, то останется один на один с Россией. В этой связи у меня вопрос о ваших отношениях с президентом России Владимиром Путиным. В последнее время очень много информации о том, что Путин ведет очень жесткие с вами переговоры, угрожает вам во время ваших встреч, например, сильной российской армией, или угрожает санкциями, если имплементация не будет отложена. Скажите, пожалуйста, угрожал ли вам во время ваших встреч, вашей переписки президент Путин? В каких выражениях он вам угрожал? И чего вы больше всего боитесь в действиях Российской Федерации? Дуже дякую, Павло. Я радий, що ви представляєте таке потужне і шановне видання нарешті. Вітаю вас на прес-конференції. Відповідь моя буде дуже проста. Перше. Я нічого не боюсь. І ніколи нічого не боявся. Додаткових сил мені додає, що я представляю велику державу, дуже потужну, з дуже сильним народом. Я уявити собі не можу, щоб під час розмови зі мною мені хтось чимось погрожував. Це абсолютно неможливо, і моя реакція буде миттєвою. Чи гіпотетично можуть, чи можуть бути спроби тиску на Україну для мотивації прийняття тих чи інших рішень? Теоретично можуть. Але вони будуть нерезультативні. Україна є суверенна держава і буде визначати своє майбутнє, виходячи виключно з національних інтересів. Саме це ми продемонстрували 27 червня, коли я в Брюсселі підписав угоду про асоціацію. Саме це було продемонстровано 16 вересня, коли синхронно з Європейським Союзом ми ратифікували угоду про асоціацію, не зробивши, я підкреслюю тричі, не зробивши жодних відтермінувань, жодних відкладень, жодних змін імплементації або будь-чого, бо імплементація угоди про асоціацію почалася з 16 вересня, коли я в своєму виступі в Верховній Раді доручив українському уряду негайно прийняти план імплементації, виходячи з якого на сьогоднішній день це і є базова основа для проведення реформ в Україні. Стратегія 2020 має на меті побудувати країну, яка буде відповідати всім критеріям. І копенгагенським, і маастрістським, і критеріям гуманітарним, і критеріям свободи, і критеріям верховенства права, і критеріям демократії. І у нас часу дуже мало. Павло, вибачте, я обмовився. Україна пробіжить цей шлях, а не пролетить його мимо Європи. Ми чітко і обов'язково будемо і отримаємо перспективу членства в 2020 році. Це є наше спільне завдання. От знаєте, є така риторика, я це вам обіцяю. Ні, це ми з вами зробимо. І в цьому кардинальна відмінність від будь-яких інших планів. Дякую. Запитання для іноземних ЗМІ. Reuters, здається, підходив. Прошу. Дають мікрофон. Пане президенте,
Донбас перетвориться в українське Придністров'я. І як наслідок цього, про що вже зараз багато говориться, чи не буде в Україні третього Майдану? Ви знаєте, я вважаю особисто, як учасник першого і другого Майдану, що Майдани прикрашають Україну. Я не виключаю абсолютно, що в країні Майдани будуть, але вони будуть з позитивною метою. Це перше. По-друге, я вам зараз повідомлю сенсаційну новину. Ніякого закону про спеціальний статус Донбасу не існує. Це вигадки або опонентів, або за кордоном. Є закон про особливий режим місцевого самоврядування. Бо ніякі центральні державні функції нікому Україна не делегує. І питання суверенітету, питання територіальної цілісності, питання незалежності взагалі ніким і ніколи не можуть бути виставлені на торги. Я маю забезпечити гарантію цього, і я це зроблю. Щодо спеціального режиму місцевого самоврядування, слухайте, ну, частиною реформи є децентралізація. Ніякого делегування права призначати прокурорів цього не буде. Прокурори будуть призначатися відповідно до закону про прокуратуру, призначатися в центрі, кандидатури будуть погоджуватися з місцевою радою. Нема ніяких проблем. Це саме стосується і керівництва правоохоронних органів. Народна міліція буде діяти в рамках українського закону про міліцію. І, повірте, я дуже добре знаю історію Придністров'я. І проблема навіть не просто в статусі незалежності чи територіальної цілісності. Проблема в тому, що 20 років Придністров'я прирікли сотні тисяч людей, які жили в Радянському Союзі в одній з найбільш заможніх республік, мали найбільш високий рівень життя на рабство, на знедолю, на нещастя. Зробила з них вигнанців світової цивілізації. І саме досвід Придністров'я, і саме досвід Осетії, і саме досвід Абхазії переконує мене і дає мені підстави для оптимізму, що ми збережемо цілісність, суверенітет і незалежність нашої держави. Поза яким сумнівом. Дякую. Канал 1+1. Ольга Кошленко, ТСН 1+1. Петро Олексійович, у мене запитання на тему батьків і дітей. Ваш старший син балотується в депутати. Ви коли на сімейній раді ухвалювали це рішення, якщо ви його ухвалювали, ви ж розуміли, що у частині суспільства виникне така реакція, що Порошенко проштовхує сина. Оля, дуже дякую. Ми з тобою мали можливість, ми з вами, вибачте, мали можливість поспілкуватися декілька днів тому і обговорити там це питання. Я залюбки з величезним задоволенням винішу його на широкий загал. Те за перше. Я так виховував свого сина, щоб він відповідально приймав самостійні рішення. Я не питав своїх батьків, коли мені і з ким одружуватись. Він сам прийняв це рішення. Я не питав, в який університет мені поступати. Це його відповідальність. Я так його виховував. Я не питав, ну багато чого я не питав, але він не питав в тому числі і то, щоб іти волонтером до армії. Він просто вважав, що по-іншому він не може поступити. Чи схвалив я цей вибір, чи ні? Я був гордий за свого сина. Моїй дружині і його мамі ми не сказали про це. Бо це були не жарти. І можу сказати, що тільки коли твій син там, ти починаєш по-справжньому відчувати, що таке боронити державу, що таке боротися за мир, і яка велика ціна цього миру. Зараз він повернувся в зв'язку з ротацією підрозділів. Він прийняв рішення іти балотуватися. Він зі мною не радився, але я пишаюся своїм сином. Він не ховався в списки, як діти інших політиків. Він пішов на округ, де буде чесна, безкомпромісна боротьба. І я впевнений, що він буде гідний
мене. Схвалюю я чи не схвалюю це рішення? Це відповідальне рішення дорослої людини. Я вважаю взагалі, що мажоритарна система, я би був би щасливий, якби ми її відмінили. І можу сказати, що якби мажоритарної системи не було, я б йому в список, я б його не включив, бо це було б більше запитань. А сьогодні я пишаюся своїм сином. Це абсолютно чесно і відверто. 0629 Маріуполь. Пане президент, здравствуйте. Здравствуйте. У мене маленький вопрос і просьба. Сегодня наш регион больше всего волнует две вещи. Это вопрос безопасности и местные выборы. Если говорить о безопасности, то это помощь армии. Погода, штормы. Приазовье очень сложный регион, осень и зима. И сегодня вся тяготы по обеспечению армии, в плане там, теплой одежды, вещи, они все на волонтеров. Плечи наших волонтеров, они, конечно, не железные, и люди устали. И я очень прошу вас, как гаранта, помощи от государства в этом вопросе, потому что ребята реально нуждаются в этом, и нам самим не потянуть. Ну, а второй вопрос – это местные выборы. Мы живем… Вопрос теперь. У нас, мы живем в условиях, когда мы ощущаем формирование гражданского общества в нашем регионе. Это впервые и ново для нас. И мы чувствуем дикое несоответствие вот этого нового общества той системе власти, которая существует. Сегодня в Мариуполе на всех уровнях городской власти стоят люди, которые работали в команде Януковича, которые поддерживали его, которые как минимум не препятствовали ДНР, как минимум. А во многие поддерживали. И мы не хотим работать и жить такой власти. Мы не чувствуем ее поддержку. Можем ли мы рассчитывать на какие-то досрочные выборы не только в Донецке и Луганске, но и в наших свободных регионах? Спасибо. Благодарю вас. Прежде всего, я хотел бы вас поблагодарить и вас, и всех жителей Мариуполя за просто фантастический, феерический прием, который я увидел, когда посетил Мариуполь, сразу же после подписания мирного плана, тогда, когда во время моего посещения на трех блокпостах звучали разрывы артиллерийских снарядов. И вот, вы знаете, я гордился мариупольцами. Это был совершенно невообразимый духовный подъем, и почему-то не было специально организованной для приезда президента какая-то протокольная встреча. Я специально останавливался во время проезда по улицам, я подходил к людям. И поедьте в Мариуполь, правда. Посмотрите, что такое, когда люди начинают ценить свободу. Что такое, когда люди находились просто на волоске от того, чтобы жизнь превратилась в тотальный хаос. И как они сейчас начинают ценить свободу, безопасность. Насколько они все неравнодушны, насколько они готовы выходить и защищать свой город. Вы совершенно правильно поставили вопрос по подготовке к зиме. Вчера мной было проведено совещание с участием командования вооруженных сил, Национальной гвардии, пограничных войск. Я ответ разделю на две части. Первое. Мы, безусловно, должны быть благодарны волонтерам за ту работу, которую они делают. Безусловно, неповоротливая государственная бюрократическая машина, которая для того, чтобы купить новый вид термобелья, Минобороны купить не может, оказывается, потому что ее надо поставить на вооружение. Для этого пройти полугодичные испытания. Вот сразу же после совещания будет внесена проект изменений, чтобы Кабинет министров этот порядок изменил. Но вопросы теплой одежды, курток, бушлатов, резиновых сапог, плащей, печек современных, топлива, угля, дров и прочее, этот вопрос решен, график поставки согласован, и в самое кратчайшее время, измеряемое часами или днями, это все должно быть в войсках.
Но это не значит, что волонтеры должны уменьшить свою активность. У них сейчас, наоборот, очень тяжелые времена. Я могу сказать, что, к сожалению, поступления на счета волонтеров сокращаются. У людей действительно становится меньше денег. И мы, ну, это очень важно, чтобы вот это взаимодействие с волонтерами, оно сохранялось. Я очень рад, что днями создано общественное объединение всех волонтерских организаций. Ну, большинства, потому что всех объединить нельзя. Я буду очень рад, когда они войдут в общественный совет Минобороны, когда они будут контролировать закупки, когда они облегчат систему логистики во взаимодействии с Министерством обороны, Генеральным штабом, и это уже сделано. Уже створены логистические склады, куда будет доставляться для облегчения волонтеров. Не для распределения, волонтеры сами будут знать, кого и куда, и как это все попадет. Но это будет сделано, безусловно, под очень таким детальным прозрачным механизмом. Поэтому я еще раз хочу поблагодарить волонтеров. Да, мы делаем то, что можем с нашей стороны. Вчера, наконец-то, я имел возможность подписать закон, который облегчает деятельность волонтеров и с точки зрения налогообложения, и с точки зрения таможенного обложения, и с точки зрения регулирования их деятельности Министерством здравоохранения, как я и обещал на этой встрече. Мы неукоснительно придерживаемся тех договоренностей, которые достигаются. Мы делаем все для укрепления армии, начиная с решительных бюджетных изменений и заканчивая законом, который сегодня позволяет без пошлин и налогообложения завозить новые типы оборонительного вооружения, в котором сегодня остро нуждается наша армия. И касательно местных выборов. Вы знаете, что в законе про особенности местного самоуправления предложено выборы назначить на 7 декабря. Когда мы будем иметь возможность, чтобы выборы прошли по всей Украине, местные выборы? Мое видение очень простое. Сразу же новому составу Верховної Ради України я запропоную конституційні зміни, які будуть стосуватися питань децентралізації. Це буде різке збільшення повноважень місцевих рад, в тому числі і бюджетних повноважень. І на моє глибоке переконання, збільшення повноважень має супроводжуватись достроковими виборами для того, щоб люди, територіальні громади мали можливість обрати в органи місцевого самоврядування тих, хто буде мати можливість цими правами скористатися. І ви абсолютно правильно поставили питання про те, що сьогодні настрої суспільства не відповідають настроям представників суспільства в тих органах територіальної влади, де і в Верховній Раді, які сьогодні продовжують існувати ще з 10-го або з 12-го року. Підстави і рішення щодо переобрання Верховної Ради я прийняв. Повірте мені, коливатися щодо депутатів місцевих рад, в мене рука не дрогне і цей закон буде підписаний. Дякую. Ехо Москви в Україні. Здравствуйте, господин президент. Сакена Емурзаева, «Эхо Москвы». От редакции «Эхо Москвы» хочу привет вам передать. Вы были у нас не раз. И задать вопрос короткий. Когда и где у вас будет двусторонняя встреча с вашим российским коллегой? И второе, как друг Украины, хочу вас спросить. Вы неоднократно подчеркивали в последнее Сакена, время, можно в том числе сегодня, что Донбасс неотъемлемая часть Украины, суверенной, независимой и, как вы любите говорить, соборной страны. Когда мы увидим и увидим ли мы украинского президента в Донецке? Спасибо. Ну, перше, я думаю, що протягом 3 тижнів у нас відбудеться зустріч з Володимиром Володимировичем. Вона буде в багатосторонньому форматі, але там не виключається проведення 2-сторонніх консультацій. І вона відбудеться в Європі. Попередні домовленості з цього приводу вже є. Від чого це буде залежати? Від успішності реалізації мирного плану. Який це буде формат, чи формат нормандський, чи формат женевський, чи інший формат, це також залежить від обставин. Але, ви знаєте, от я можу сьогодні, бо в мене трохи сьогодні кращий настрій. Перше, сьогодні була перша ніч, коли не був поранений і не загинув жоден український воїн.
У нас сьогодні було лише два обстріли блокпосту стрілецької зброї. Втрат немає. Ви уявити собі не можете, наскільки це... Який ти щасливий, коли ти читаєш повідомлення про те, що інтенсивність вогню майже зчухла. Сьогодні приїжджають інспектори з російського боку і з ОБСЄ для створення так званого клірінг-центру, для ефективних дій проти тих, хто порушує режим припинення вогню. Вони приїжджають сьогодні в Харків і з завтрашнього дня починають свою місію першу в місті Дебальцево. Місті, яка сьогодні зазнає найбільше обстрілів в порушення режиму припинення вогню. І саме розташування їх в цьому місці дасть нам надію на те, що дія клірингового центру буде достатньо ефективною. І якщо 100 днів тому ніхто не вірив в те, що вдасться зупинити війну, то сьогодні, коли ми наближаємося до реалії того, що мир є і буде, це є кардинальні зміни в настроях суспільства. Тепер, коли я зможу приїхати в Донбас? Слухайте, я в Донбасі був прямо напередодні виборів. В Донецьку, і в Луганську, і в Ізваріна, і в Червонопартизанську, і в Довжанському. Я там був прямо накануні виборів. В Луганську у меня была встреча в университете, которая происходила в 200 метрах от захваченного помещения СБУ. И я уверен, что это может произойти сразу же после местных выборов. Ключевая позиция, ключевой ориентир – выборы должны состояться. Они должны состояться 7 декабря, как это было зазначено в законе. И тогда, когда Донецк изберет себе легитимного городского председателя, который сможет представлять интересы жителей Донецка, я с удовольствием с ними встречусь. А почему этого не происходит раньше? Потому что мне пока там не с кем встречаться. Если бы надо было, поверьте, это было бы обеспечено. Я не исключаю, кстати, что и деятельность трехсторонней контактной группы мы сможем после обеспечения режима прекращения огня обеспечить там. Вы должны понимать, что ситуация сегодня в Луганске и в Донецке тяжелейшая. И вот тогда, когда наступают холода, а там нет света, нет воды, перебои с продовольствием, нет тепла, когда люди боятся выйти на улицу, у людей начинает приходить понимание, а зачем нам вооруженные люди на улицах, которые мешают моему ребенку выйти на улицу, моему ребенку пойти в школу, мне там выйти на улицу после там 15 часов опасно, потому что ходят по улицам вооруженные люди и от них непонятно чего ждать. Мы должны просто навести порядок в стране, порядок во имя людей, которые там живут, в том числе во имя людей, которые живут в Донецке и Луганске. Они сегодня этого очень хотят. Если вы спросите, чего хотят больше всего жители Донецка и Луганска, 82% ответят, мы хотим мира на любых условиях, любой ценой, но мира. Я уверен, что мы это слышим, и мы делаем все для того, чтобы это осуществилось. Громадский телебачник. Добрий день, Юлія Банкова, громадське телебачення. Пане президенте, яким чином будуть організовані вибори у Луганській і Донецькій областях? Якщо вони будуть проходити відповідно до українського законодавства, хто буде стежити за дотриманням цього законодавства на територіях, які українська влада, в принципі, не контролює? Яка участь Центральної виборчої комісії України буде у цьому? Дякую. Дуже дякую, Юлія, за запитання. Спасибі громадському телебаченню. Вони не можуть бути організовані іншим шляхом, ніж у повній відповідності з українським законодавством. Яка буде децентральна виборча комісія, буде надавати методичну та іншу допомогу. Де будуть присутні міжнародні спостерігачі. Де на вулицях не буде людей зі зброєю. І де ми зможемо забезпечити вільне волевиявлення громадян. Будь-які інші вибори, призначені самопроголошеними терористичними організаціями, з визначеними датами, які не будуть відповідати українському законодавству.
без спостерігачів, з порушенням виборчих прав українських громадян, не буде визнане ні Україною, ні всім світом, і, я сподіваюся, ні Росією. Тому, і саме тому, квінтесенцією, ключовим елементом закону про особливості місцевого самоврядування є не питання призначення міліції, прокуратури, особливості призначення суддівської гілки влади або будь-що інше. Ключовим цей рамочний закон містить головне – вибори. Бо інший спосіб в демократичних державах, ніж вибори, для того, щоб знайти компроміси, для того, щоб почати політичний діалог, просто не існує. Бо решта не представляє нікого. І я маю тверду надію, що нам вдасться провести вибори, бо це робиться і в інтересах України, і в інтересах Донбасу. Юля, я побачив скепсис на вашому обличчі. Я можу сказати, що без виборів вирішення політичної кризи неможливо. Ми можемо ставити питання не як, бо як я розказав, а коли. Я дуже сподіваюся, що дата 7 грудня не буде перенесена. Кримсько-татарський канал АТР. Прошу сюди мікрофон. Анвар Деркач, мене звати, кримсько-татарський телеканал ТР. Петре Олексійовичу, сьогодні французький суд розпочав розгляд двох запитів – Генпрокуратури України і Генпрокуратури Росії. Обидва ідентичного змісту – про видачу, екстрадицію казахстанського опозиціонера Мухтара Аблязова. Він був заарештований рік тому на вимогу Генпрокуратури ще тієї, Януковицької. Скажіть, будь ласка, наскільки, на вашу думку, таке співробітництво з агресором, з країною-агресором у переслідуванні опозиціонера з Казахстану може бути корисним для України? І чи варто це робити? Дякую. Ну, мені невідомі деталі, обставини цього процесу, але я можу вас запевнити, що жодного співробітництва з країною-агресором, в тому числі і в цій справі, не існує. Єдине, що може, чим може керуватися Генеральна прокуратура, це злочином, який був скоєний на території України з порушенням українського законодавства і з нанесенням шкоди Україні як держави, її громадянам, юридичним чи фізичним особам. Наскільки мені відомо, жодного рішення суду з цього приводу не існує. І ще раз підкреслюю, ніякої співпраці з Росією в цьому питанні, я наголошую на цьому, ні є і не може бути. Але після вашого запитання я ще раз перевірю, чи є якісь підстави для вашого твердження. Ukraine Today. Stephen Brees from Ukraine Today. Mr. President, a fourth so-called humanitarian aid convoy is planned from Russia to Ukraine. There hasn't been much of a response from the international community. Are you disappointed that there hasn't been a stronger condemnation of this breach of Ukraine's territory? And what kind of response would you like to see? Thank you. Thank you very much for your question. First of all, this is not a humanitarian convoy. From the very beginning, we demonstrate that Ukraine are open in the cooperation in any humanitarian mission. No matter if it is from European Union, United States, any other country in the world, including Russia. The key element of the humanitarian convoy, that it should be done by the ICRC, Red Cross, the representative of the Red Cross should make a monitoring, logistic, and delivery, and fair distribution of all the humanitarian aid to the territory or in the city of Lugansk and Donetsk, as we agreed before. Unfortunately, Russia broke the rules of the humanitarian aid and rejected not with the cooperation with Ukraine, but rejected with the cooperation with the Red Cross. Why? Because we see that in this humanitarian truck, so-called white collar, we find out the
command a patrol machine, which was using this humanitarian convoy delivering to Lugansk. That was delivered through the uncontrolled part of the state border between Ukraine and Russia, without any participation of the custom and border control authorities of Ukraine. So all four convoy are not humanitarian. We consider that as the intervention on Ukrainian territory. And this is the part of the action we should stop. How we can stop it? Very easy. What is the key element we now waiting from the 12th point of the Minsk Protocol? We waiting now urgently. Three. Point number one. Immediate withdrawal of all the foreign troops, all the Russian troops from my territory, from Ukrainian territory, without any delay. Point number two, releasing all the hostages, including Nadia Savchenko and including Sentsov, immediately. And point number three, creating the buffer zone alongside of the Ukrainian-Russian border. Return under control of Ukrainian border control officer the line of the border and renew the crossing border point on the Ukrainian-Russian border. We should do it immediately. This is under the Minsk Protocol. And we will work hard with the participation of the OSCE, European Union, United States and Russia to fulfill, to implement this point of the Minsk Protocol and as a part of my peace plan. Thank you. Ну, прошу все-таки ставити одне запитання, телеканал Інтер. Добрый день, Евгений Киселев. Представляю сразу две программы, подробности и черное зеркало. У меня вопрос относительно внешней политики. Все-таки отчасти возвращаясь к вопросу, который вам уже заданы коллегами. Вот вы ведете переговоры, несколько раз общались с президентом Путиным, если верить генералу Иванову, начальнику администрации российского президента, он чуть ли не в ежедневном режиме общается с Борисом Ложкиным, с главой вашей администрации. Но вопрос в том, в результате вы понимаете, в чем конечная цель политики Путина в отношении Украины? Это первая половина вопроса. И вторая половина вопроса. Согласны ли вы с теми голосами на Западе политиков, общественных деятелей, журналистов, политологов, что Соединенные Штаты и Европа оказывают недостаточно помощи Украине? Спасибо. Благодарю вас, Евгений. Я рад видеть вас. И я могу раскрыть содержание разговоров, в которых там, ну не ежедневно, но через день общаются Ложкин и Иванов. Тогда, когда мы не можем добиться через Генеральный штаб соблюдения режима прекращения огня, когда необходимо политическое вмешательство, то Борис Евгеньевич Ложкин, как глава моей администрации, звонит Сергею Борисовичу Иванову, как главе администрации Путина, для того, чтобы сделать более эффективным механизм прекращения огня. Никаких друг, называя конкретную точку, называя конкретный обстрел, конкретное время и конкретные шаги, которые мы бы хотели, чтобы они были предприняты. Как бы это правильнее сказать, в большинстве случаев это эффективно. Поэтому если для того, чтобы прекратить огонь, надо звонить, и Ложкин будет звонить, и я буду звонить. Потому что за этим стоят интересы Украины, жизни украинских солдат и судьба мира. Это очень важно. Как бы это недооценивали отдельные участники политического процесса. В чем цель России?
Евгений, я очень надеюсь, что она меняется. Изначально цель России в Крыму была понятна. Я считаю, что отдельные ястребы в кремлевской администрации считали Украину колоссом на глиняных ногах, или даже не колоссом. И стоит легонько подтолкнуть, и весь так называемый Юго-Восток посыпется. Это было приведено к прямо противоположному результату. И факт теперешнего мирного процесса показывает, что, по крайней мере, мне хочется на это искренне надеяться, что отношения в России меняются, и их планы получают определенную трансформацию. Если спросите меня, верю ли я в реальность мирного плана, я твердо отвечу «да». Я твердо отвечу, что если изначально огромное количество россиян, мне это страшно представить, но я вынужден смириться с подобными цифрами социологических исследований, поддерживали участие России в событиях на Юго-Востоке, а потом и прямую агрессию, то после того, когда российские войска оказались участниками этого процесса, только 5% россиян оправдали участь российской армии с непонятными целями в операциях на территории Украины. Я думаю, что это тоже очень важно. Происходит, вы знаете, приход понимания, а за что эта война и с кем мы воюем, за какие идеалы и какой ценой заплатят оба народа за эту авантюру. И это дает мне дополнительное основание для оптимизма. Теперь по поводу того, что делают или не делают Соединенные Штаты Америки. Вот я всегда привожу такой пример, что если бы была в январе месяце конференция по безопасности в Мюнхене, я беседовал с лидерами двух европейских государств и спросил, а можете вы предположить, что европейские государства, все 28 стран, смогут быть едиными в вопросе принятия санкций против России, если мы не остановим это безумие? Они говорят, это невозможно по определению. Всегда у России будет в колоде 5 или 6 козырей, которые заблокируют этот процесс. Никто представить себе не мог, что Европа в своем единстве и в своей солидарности Украине пройдет так далеко. Сомнений в отношении Штатов не было, сомнений в отношении Европы были. И я благодарен Европе. Я знаю эти настроения. Я принимал участие в нескольких заседаниях Европейского совета на уровне глав государств и правительств. Я знаю, как рождаются эти решения, и могу вас уверить, что для Европы приоритет ценности, а не экономика. И я именно на внутренней политической кухне имел возможность в этом неоднократно убедиться. И от этого мое желание вести Украину в европейскую интеграцию только усилилось. Там не говорят одно, делают другое, а думают третье. И это очень важно, что политика по-европейски кардинально отличается от политики по-византийски, которая царила на постсоветском пространстве. И поэтому я глубоко убежден, что и Соединенные Штаты Америки, и Европейский Союз делают очень много для нас. И могу еще сказать, что я не встретил отказа ни в Европе, ни в Штатах. Ни по экономическим, ни по финансовым, ни по консультационным, ни по оборонным вопросам. Вот вы знаете, мне было даже несколько любопытно, когда вот ты приезжаешь из Штатов, где был просто неделя Украины. Если вы посмотрите количество статей во всех ведущих мировых средствах массовой информации, оно зашкаливало. Я гордился тем, что я украинец, когда я стоял на трибуне на Капитолийском холме, там, когда происходило объединенное заседание Палаты Американского Конгресса. Это был волнующий момент. Это было
Вот такая эмоция, такая энергетика, которую мало кто в своей жизни переживает. И это была эмоция солидарности с моей страной. И желание все сделать для того, чтобы ей помочь. И когда я вернулся, я услышал только один вопрос. Так вы lethal weapons все-таки привезли, смертельное оружие, вы все-таки довезли или нет? Друзья мои, уверяю вас, нам не нужно смертельное оружие. Кто хочет это услышать. Я могу привести две цифры. Высокоточная противотанковая ракета производства Франции или Соединенных Штатов Америки стоит в 14 раз дороже, чем аналогичная ракета, которая производится на нашем КБ «Луч». При этом по основным характеристикам она не уступает. Учиться, чтобы пользоваться американской ракетой, нужно 2,5 года. Пользоваться нашим оружием мы умеем. И когда говорят, ну подождите, но Ирак уже дали смертельное оружие. Повторяю, Ираку дали пулеметы, и это было смертельное оружие. Украина владеет и пулеметами крупнокалиберными, и скорострельными пушками, и танками, и системами залпового огня, и ракетами, и всем необходимым для того, чтобы защитить свою страну. Не только владеет, но и умеет это производить. А вот что нам нужно? Это современное оборудование связи, которое будет устойчиво от помех и кодировано, и защищено от перехвата. А вот что нам нужно, это защитные механизмы радаров, в том числе и противобатарейных. Я об этом не говорил. Получили ли мы лицензию на закупку подобных систем обеспечения безопасности страны? Да, получили. И завезем в ближайшее время. Для чего мы это будем использовать? Для обороны. Чтобы знать точные координаты места, откуда будут вести огонь по нам, если не будет соблюден режим прекращения огня. Для чего? Чтобы реагировать. Чтобы не быть как слепые котята. Беспилотники, самые современные. Получили ли мы разрешение на закупку беспилотников? Господи, прости меня за откровенность. Да, получили. Отдельные страны отказали, они оказались в абсолютном меньшинстве, одна страна. Все остальные получили и будут поставлять. Для чего? Обеспечение безопасности и обороны. Скажите мне, что еще мы можем хотеть? Я хочу построить, и это является ключевым элементом реформ, о которых мы сегодня говорим, кардинальное реформирование сектора обороны и безопасности. Друзья мои, у нас не было армии. И когда вы говорите, что у нас склады забиты бронетехникой, это консервные банки в основном, которым 30 лет не подходила живая душа, которые проржавели, без резины, ладно бы без аккумуляторов, с вытащенными двигателями, без ничего. Армия была разграблена и растащена. И я горжусь тем, что за эти 100 дней мы создали армию, которая показала, что она умеет защищать страну. И те потери, которые понесли агрессоры, они убедительно свидетельствуют о качестве подготовки нашей армии. Спасибо. Радио «Свобода», прошу. Пане президенте, доброго дня. Радіо «Свобода», Жанна Спечук. Хотілося все-таки ще повернутися до такого питання. Ми бачимо, що регулярно бойові дії на Донбасі відновлюються, вони насамперед точаться навколо Щастя, Дебальцевого і Донецького аеропорта, ключові стратегічні об'єкти. Чи, як ви вважаєте, чи є сенс продовжувати переговори з представниками ДНР і ЛНР саме в мінському форматі? Чи, можливо, настав час щось змінити, якщо бойові дії постійно відновлюються? Дуже дякую вам за запитання, дуже слушне запитання. Продивіться динаміку, як змінилися бойові дії. Раніше бойові дії йшли по всьому фронту. В сотні кілометрів, майже 700 кілометрів фронту, по яких йшли бойові дії. Причому не просто обстріли, а наступальні операції. Кількість захоплених в полон з обох боків. Кількість втрат з обох боків. Втрат вимірювалася десятками за добу.
полони і поранених сотнями за добу. Ми це зупинили. За час дії режиму припинення вогню були звільнені з полону вже більше 1200 українських полонених. Навіть якби заради цього варто було б зупиняти вогонь і повернути додому, враховуючи ті тортури і вбивства, які і знущання над полоненими, які демонстрували терористи, бо, ну, а як по-іншому їх назвати, якщо вони так ставляться до полонених? Навіть заради цього варто було б це зробити. Так, дійсно. Зараз сконцентрувалися в трьох точках. В чотирьох. Щастя, Пахмутка Золоте, Дебальцево, ну, весь цей кішу, і аеропорти навколо. Але це лише чотири точки. І сьогодні обстріл вівся лише в районі Дебальцево. Більш ніде. Одна точка. Ми не є прихильниками лише одного формату переговорів. Лише тристороння контактна група. У нас є нормандський формат, у нас є женєвський формат. Зараз ми створили вже клірінговий центр, який забезпечить режим виконання вогню. Я сподіваюся на це. Ми все робимо для цього. Не лише зупинити вогонь, а й персоніфікувати тих, хто порушує його. Нам кажуть, ми не впливаємо на всіх ватажків банформувань, і окремі з них можуть продовжувати вогонь. Наша позиція була дуже, дуже жорсткою. Припинення вогню може бути лише двостороннім. Ті, хто не дотримується режиму повернення вогню, вони ватажки там, воювати хочуть. Ми продемонструємо, яким чином забезпечити режим припинення вогню. Краще через механізм клірінгового центру. Але ми пройшли дуже довгу дорогу. Ми пройшли велику війну за мир. І я сподіваюся, що ми близькі до того, щоб цього миру добитися. Згадайте, друзі мої, згадайте два тижні тому, які дискусії панували в українському суспільстві. Про мир ніхто не мріяв. Були атаки, що не проводьте вибори, залиште, от те, що казала дівчина з Маріуполя, залиште всю стару владу, бо це зараз. Вибори проводити не можна, бо це війна. Ні, бо буде мир. І зараз сумнівів в необхідності виборів вже ні в кого немає. Єдина вимога до мене була, як до Верховного Головнокомандувача, негайно запроваджуйте воєнний стан, згортайте всі демократичні права і свободи, оголошуйте тотальну мобілізацію і всіх в пекло війни. Так було? А на чому воювати? А чим воювати? Ще одну цифру розкрою. На сьогоднішній день українські заводи оборонпрому і ремонтні підрозділи Збройних сил Національної гвардії вводять від 30 до 40 одиниць бронетехніки за добу з відновлення боєздатності. А на час припинення вогню в частинах до 65% бойової техніки було зруйновано і знищено. Так що треба дуже відповідально походити. Отже, воєнного положення нам не потрібно. Воно буде запроваджено тоді, коли буде для цього необхідність. Отже, мир у нас буде. Формати ми будемо будувати ті, в яких найбільш ефективно ми зможемо захищати національні інтереси України. Ще одне дуже важливе. Зверніть увагу, яку потужну підтримку світу нам вдалося зараз організувати. Наголошую, якби було воєнне положення, ми б її одразу втратили. І Україна залишилася б сам на сам з агресором. Отже, коли ти ведеш політичні дискусії, дуже важливо мати відповідальність за ті рішення, які пропонуються. Поки що, якщо в країні буде мир, дай Боже, я вірю в це. Я впевнений в тому, що це лише дякуючи українській армії, українським волонтерам і українському суспільству, яке виявилося мудріше за українських політиків і підтримує мир в країні. Мені здається, що це єдине можливе рішення. Агенція «Українські новини», прошу. Зараз замінять мікрофон.
Українські новини. Так, краще. Ситуація з курсом долара. Як ви оцінюєте взагалі діяльність Нацбанку? Що, на вашу думку, треба проводити для того, щоб змінити? Дякую. Знаєте, дуже легко б мені було б відповісти, що, друзі, проблеми з курсом долару складаються з декількох речей. Перше – несприятлива зовнішня кон'юнктура для основних продуктів українського експорту. Ціни на зерно впали на 40%, ціни на залізну руду впали на 50%, надходження експортної виручки скоротилося, промисловий потенціал Сходу, який був розгромлений та зруйнований, зупинив відвантаження на експорт своєї продукції. В умовах війни інвестиції в країну не йдуть, і курс долара є об'єктивним відображенням цих процесів. Але це недостатня відповідь. Бо на сьогоднішній день таку саму війну на фронті, яку ми маємо на сході країни, так само хтось намагається розв'язати війну всередині, підірвавши стабільність держави і в тому числі стабільність курсу. І саме тому об'єднання зусиль усіх гілок влади, голови Нацбанку, спікера парламенту, прем'єр-міністра і президента, ми маємо скоординувати і робити все для того, щоб захистити українську валюту і захистити українського громадянина від інфляції і нестабільності. І я запевняю вас, я буду робити все від мене залежне в межах закону для того, щоб припинити атаку на гривню, для того, щоб припинити спекулятивні операції, для того, щоб припинити спробу розкачати паніку, в тому числі і через витоки чорних трейдерів про виставлення неіснуючих котувань, для того, щоб повернути стабільність на валютний ринок. Що для цього треба зробити в першу чергу? Друзі, не зібрати нараду, як хтось думає, і не якогось лікати. Для цього треба зробити реформу стратегії «Україна-2020». Побудувати інвестиційний клімат, закінчити війну, затягнути інвестиції. Крім того, переглянути програму МВФ, яка була розрахована на мирний час, зараз внести туди корективи з урахуванням розвитку останніх подій. Крім того, залучити макрофінансову допомогу в обсязі ще 1 мільярда євро від Євросоюзу. Цьому була присвячена моя остання зустріч з керівниками держав Євросоюзу і керівниками Євросоюзу. Крім того, отримати фінансових гарантій або кредитів від Сполучених Штатів Америки ще на 1 мільярд доларів. Для того, щоб ми безболісно перенесли найбільш пікове навантаження на курс. І теж ми отримали там позитивну відповідь. І саме тому кожен має робити свою справу для того, щоб берегти державу. Збереження національної валюти – це теж форма захисту держави і захисту українських громадян. Прошу, телеканал СТБ. Дайте слова. Не кричіть, візьміть, вам зараз дадуть мікрофон. Візьміть мікрофон. Прошу. У нас президенте, тільки заспокойтеся, я вас я прошу. Я журналіст телеканалу 112 Україна та газети «Дорожній контроль». Мене звати Олена Солодовнікова. Вітаю вас, пані. Мій чоловік Єгор Воробйов, журналіст «Еспресо ТВ», він вже місяць перебуває у полоні. Він потрапив туди, коли знімав ситуацію під Іловайськом. Наразі в мене є інформація, що Росія готова його віддати, але наші перемовники, наші представники СБУ, наша міліція, вони не вносять його в списки. Вони кажуть, що вносять, а потім кажуть, що його немає, що він не знаходиться в мінських списках. Я вас дуже прошу, зробіть все, що в ваших силах. Тому що ви кажете, що полонених звільняють. Дуже добре, це військові. Ні. Я кажу ж якраз, от моя головна вимога, три умови, ви почули. Перша вимога – це кордон. Друга вимога – це припинення вогню, і третя вимога – це звільнення полонених. Я якраз наголошую, що домовленість звільнення всіх на всіх
тою стороною ніяк не дотримуються. У нас на сьогоднішній день в полоні знаходиться ще більше 700 українців. І я буду робити все для того, щоб зробити цей, пришвидшити цей процес і зробити його найбільш ефективним. Тому в мене прохання, якщо вам не важко, одразу вже після прес-конференції підійдіть, будь ласка, до мене. Я перевірю, що ваш що журналіст Воробйов включений в перелік і поставлю це на особистий контроль. Я вам це обіцяю. Підійдіть, будь ласка. Дякую. Тут мені Святослав дав повідомлення, що щойно звільнено з полону терористів громадського діяча і блогера Дмитра Потєхіна. 7 серпня він незаконно утримувався терористами і щойно повідомили, що вдалося його звільнити. Телеканал СТБ. Мене звати Юлія Анчара, телеканал СТБ. В мене до вас таке питання. Ми зараз, ви, зокрема, багато говорите про люстрацію, а також про очищення влади. В мене питання, як так виходить, що... Я не багато говорю, я стараюсь щось робити. Сподіваємося. В мене питання наступне. Як так виходить, що, власне, у вашу партію проходять колишні регіонали, або їхні куми, або їхні родичі? Чому так відбувається? Ми ж за люстрацію. Дякую. Ви хочете якісь конкретні прізвища обговорити? Я вважаю, що... Я от наголошую, що в виборчому списку моєї політичної сили, блока Петра Порошенка, немає колишніх регіоналів депутатів парламенту, немає тих, хто голосував за 16 січня, немає там нікого, за якого мені було бути соромно. На округах є люди, які в тому числі і займали різні політичні погляди, але зараз є авторитетними, але до них ті ж самі вимоги – не голосування за закони 16 січня, участь в сесіях Верховної Ради з 20 січня, які нам допомогли відновити законність на території України. І інші критерії, в тому числі і щодо некорупційності, на них повністю розповсюджуються. Тому для мене є абсолютно принципова позиція. І коли я кажу про люстрацію, ви знаєте, це теж дуже важливо, щоб люстрація... От що є найкращою люстрацією в моєму розумінні? Вибори. Коли не ті чи інші групи людей, а виборець самостійно визначить, кого він хоче мати своїм представником в вищому законодавчому органі держави. А що допоможе уникнути будь-яких спекуляцій на цю тему? Закон. Поставте, будь ласка, чіткі законодавчі вимоги, хто має бути відсторонений від державної влади. І я запевняю вас, я забезпечу, щоб ці закони обов'язково виконувались. Дякую. Ну, ми працюємо понад півтори години, вже 14 запитань у нас було. 15 запитання, давайте ми дамо... Прошу. Дамо телеканалу ЗІК зі Львова, прошу. Дайте газеті сьогодні після цього. Зараз, давайте спочатку попустить телеканал ЗІК, дамо. Потім буде сьогодні. Вибачте, я попрацюю прес-секретарем. З поваги. Прошу. Вітаю. Не чути. Не чути. Зараз чути. Мене звати Наталя Струк, я з телеканалу ЗІК зі Львова. Хочу вам зізнатися, пане президенте, що їздити на подібні оказії до вашого попередника серед львівських журналістів зі всіх відомих причин було признаком нехорошого тону. Я вас вітаю. Час змінився. Ми маємо свого президента. Попри те, що ви не є галичанином, нагадаю, найбільше людей на Львівщині віддало за вас свої голоси. Ми щасливі, що ви є нашим президентом. Спасибо. Але ви повинні пам'ятати, що за цю довіру ми також маємо свої вимоги до вас. Ні для кого не секрет, і зрештою це і не тільки на Львівщині викликало двозначні означення, поняття про те, що вся Україна повинна відновлювати Донбас. Які є гарантії того, що наші кошти, кошти платників податків, підуть на розбудову шкіл, лікарень, відновлення інфраструктури, а не в кишені тих, хто вбиває, зокрема, наших хлопців на Сході.
Але менше з тим питання грошей. Для галичан завжди були принциповими питання історії, мови, тому хочу вас запитати, яке ваше ставлення, яка ваша позиція щодо надання воїнам ОУН та УПА статусу учасників бойових дій і визнання ОУН УПА стороною у Другій світовій війні, воюючою стороною. Дякую. Дякую, Наталі. По-перше, я хотів би подякувати Галичині за підтримку. Дійсно, Галичина і Вінниччина були двома регіонами, які мене підтримали найбільше всього, і я завжди про це пам'ятаю. І питання соборності України для Галичини не менш важливе, ніж для будь-якого іншого регіону України. І коли мова йдеться про практичне втілення соборності, то це в тому числі і в тому, щоб допомагати всім, хто зараз опинився в біді. І, можливо, зараз є дуже популярна, знаєте, така теза, що ні, ми свої гроші туди не віддамо. Нехай самі відновлюються. Але я буду довго пам'ятати свою зустріч в Луганську, де було десь 4 тисячі викладачів університету імені Шевченка, які на моє запитання, якою мовою ви хочете, щоб я виступав перед нами, сказали, де ви що ви нас ображаєте? Та, звичайно, українською. І які є, можливо, більше українців, ніж окремі персонажі на Галичині. І як я повернувся з Маріуполя і побачив то там українство, то я президент цієї України. І я буду робити все можливе, щоб зберегти її соборність. Разом з тим, я розумію, наскільки важко зараз країні. І в першу чергу відновлення інфраструктури Донбасу буде створюватися за рахунок спеціального фонду державного бюджету і спеціального недержавного фонду. І саме цьому присвячені мої переговори зараз з нашими партнерами в Європейському Союзі і Сполучених Штатах Америки. Я не маю жодного сумніву, що нам вдасться зібрати не менше мільярда доларів в спеціальний фонд відновлення інфраструктури Донбасу, щоб це робилося не тільки і не стільки за рахунок коштів платників податків України. А от те, щоб ми прозоро використовували ці кошти, тут ви в точку, в десятку попали. Нам треба робити реформи. І на сьогоднішній день громадськість, суспільство повинно і має використовувати всі можливості для забезпечення прозорості процесу розподілу коштів. І саме тому ми кардинально змінюємо систему державних закупівель. Уявіть собі, держава займалася 22 роки для створення системи електронного урядування. 22 роки. Я обіцяю, адміністрація президента перейде на систему електронного урядування в 2014 році. Крапка. Відповідає за це заступник голови адміністрації президента Шимків, колишній голова львів'янин, до речі, з Галичини, колишній голова представництва Microsoft. Я впевнений, що ми перейдемо і на електронну систему закупівель, і на електронну систему торгів, контролю за розподілом коштів. Прошу, громадськість, це ваша функція, не урядові організації. Будемо разом і будемо продемонструємо, що в Україні вже за старими схемами жити не можна. Хто мені в цьому допоможе? Журналісти. В тому числі і каналу ЗІК, де я мав велике насолоду бути декілька разів, бо не тільки ви до мене, а й я до вас заїжджаю в гості з великою приємністю. Пані Наталія, так, щось я пропустив, да? А, ОНУПА. Дуже важливе питання. І дуже своєчасно поставлено. Що було раніше? Раніше питання вояків ОНУПА розколювало країну. І саме тому воно не ставилося в перший раз порядок денний. На Галичині, на Франківщині, Тернопільщині, в Рівному, в Волині це питання було вже вирішено за рахунок місцевих рад. По всій країні – ні. Але зараз дуже гарний час. Дуже гарний час. Бо що таке воїн, який боронить свою державу і який захищає її, так само, як це робили вояки УПА, це гарний час поставити це питання. Я не знаю, помітили ви чи ні, але в моїй інаугураційній промові і в моєму виступі на святі державного прапора вояки УПА згадувались як приклад героїзму по відношенню до України. В цьому і полягає моє ставлення. Дякую вам. Газета «Сьогодні», прошу.
Александра Захарова, Петр Алексеевич, скажите, пожалуйста, вот вариант закона о люстрации, который сейчас висит на сайте парламента, насколько нам известно, он не окончательный. Он несет в себе риски превратиться в закон очищения не от олигархов, да, госорганов, а в закон очищения власти фактически от народа. Скажите, пожалуйста, где можно увидеть тот вариант закона, который вы собираетесь подписать, чтобы общество наконец поняло, что это вот хороший, полезный закон? Коллеги, у меня есть 15 дней на подписание этого закона. Первое. Второе. Я не видел этот закон, в каком виде он вышел из стен Верховного Совета. Более того, я уверен, что он еще даже не вышел. Хотя сегодня уже объявили о том, что он подписан. Третье. Процедура принятия этого закона, безусловно, не оптимальна, я так скажу. Мягко говоря. И я хочу его увидеть. Последнее. Я считаю, что необходимость в законе о люстрации сегодня существует. Это очевидно. Потому что эти процессы нужно как минимум упорядочить и узаконить. Потому что, как правило, кто-то в мутной воде в том числе и пытается поймать рыбу. Кроме того, что все-таки люстрация сегодня, страна в ней нуждается. Поэтому 10 дней, уважаемые общественные организации, администрация президента ждет ваших предложений. Пожалуйста, прочитайте закон. И порекомендую, ну, вы, значит, находитесь в более привилегированном положении, чем президент. Пожалуйста, внесите мне предложение. Как вы считаете, должен действовать президент? Я с удовольствием к ним прислушаюсь. Так, из иноземных там Казахстан пробивается. Кстати, если вы прочитали, извините, если вы прочитали ваше мнение, его надо подписывать или нет? В таком виде нет. Я думаю, окей, кто-то может считать, что да. Прошу. Поэтому господин, выслушаем аргументы. Подскажите, пожалуйста, учитывая сотрудничество Беларуси и Казахстана в рамках таможенного союза, будет ли Украина применять какие-то экономические санкции по отношению к этим странам, в частности к Казахстану? И что бы вы порекомендовали лидерам этих стран, чтобы избежать тех событий, которые произошли в Украине? Спасибо. Я не вижу никаких оснований для применения каких бы то, для разговора о каких бы то ни было санкциях в отношении наших стабильных и надежных торговых партнеров, каким являются Казахстан и Беларусь. Более того, я считаю, что после того, как Казахстан и Беларусь вступили в таможенный союз, то вопросы и о применении защитных мер и санкций со стороны Российской Федерации должно быть предметом регулирование Российской экономической комиссии, потому что она уже делегировала туда полномочия. И подобные решения подрывают основы функционирования таможенного союза. Если сказать, что я этому факту очень опечален, я погрешу против истины. Она просто доказывает, с моей точки зрения, неэффективность этого межгосударственного объединения. Точнее, ну вот неискренность. Когда нужно, у нас межгосударственное объединение. Когда не нужно, мы применяем это сами. Я, наоборот, хочу поблагодарить за последовательную и твердую поддержку со стороны Казахстана и Беларуси курса и политики Украины. Уважение ее суверенитета и территориальной целостности. И я считаю, что сегодня это задача всех, в том числе и жителей Казахстана и Беларуси, выстроить надежные механизмы безопасности, на которые будут отвечать на те вызовы, которые появились в ближайшее время. По моей глубокой убежденности, механизм АДКБ внятного ответа на эти риски и угрозы не дает. Благодарю вас. Украинский тиждень, прошу. В неділю в інтерв'ю сьогодні ви говорили про те, що протягом трьох тижнів начебто перемир'я порушують якісь там місцеві отамани, на яких не має вплив ані Росія, ані самопроголошені республіки. Ну, очевидно, що Україна на них впливу також не має. Це коли ми говорили, вибачаюсь? Ви говорили в неділю, що вас переконують в тому в інтерв'ю на телебаченні. Ну, чи довіряєте ви ті інформації, що такої щільності вогонь можуть вести якісь дрібні угруповані з такої кількості вогневих засобів? І
Якщо їх не зможе зупинити ні спостерігачі ОБСЄ, ні Росія, ні ДНР, ні Україна, то, можливо, є сенс розглядати варіант запровадження миротворчих контингентів на Донбасі? Не буде ніяких миротворчих контингентів, бо досвід застосування миротворчих контингентів в Придністров'ї в інших заморожених конфліктах привів до того, якраз, що держава втрачає суверенітет над цією територією. На території України жодних миротворчих контингентів не буде. Крапка. Друге. Буде спостережна місія, яка чітко зафіксує. Її вже різко збільшена чисельність місії, спеціальної моніторингової місії ОБСЄ. І сьогодні вже в Україні працює 500 інспекторів цієї місії. З завтрашнього дня прибувають перші безпілотні апарати, які будуть використані для контролю за режимом припинення вогню. Не просто за контролем, що не ведеться вогонь, а виконанням ще дуже важливого пункту – відведення важкої артилерії, систем залпового вогню, інших засобів враження за межі їх граничної дальності. Контролювати це буде ОБСЄ. І ми доб'ємося того, щоб цей пункт досягнених і підписаних домовленостей був обов'язково виконаний. Механізми зараз опрацьовані, починають реалізовуватись з сьогоднішнього дня. Можу сказати відверто, що тиждень, що наступний, він є дуже визначальний для долі мирного процесу в нашій державі. І я достатньо оптимістично дивлюсь на перспективу цього процесу. Я ніколи, до речі, не стверджую напевно, я кажу тільки ті пояснення, що нам дають, що це, можливо, ті частини, які там вийшли з-під контролю. Але вони також мають передані російське озброєння, включаючи крупнокаліберну артилерію і системи залпового вогню. Але точність попадання артилерії, які використовують, дозволяють передбачити, що це не зовсім кваліфіковані терористи, бандити, вояки. Свято, у мене пропозиція апострофу. Дайте слово і передайте Віталію Косичу вітання, бо ви вже нервуєте. Прошу вас. Добрый день, Юрий Дощатов, издание «Апостроф». Витаю, скажите, пожалуйста, сейчас обсуждается тема... А что это вы российскую? Ну, мне привычнее, если можно. Давайте. Він може українською. Я продовжу. Беріть приклад з Павла Шеремета. Прошу, прошу. Я буду старатися. Да, прошу вас. Скажите, пожалуйста, сейчас активно обсуждаются вопросы о использовании санкций в отношении России со стороны Европы и Соединенных Штатов. В Украине был очень громко представлен законопроект о санкциях, закон был принят, он был вами подписан, но до сих пор он не используется. Будет ли он использоваться и что должно произойти для того, чтобы все-таки его начать использовать? Это раз. И второе, все-таки Украина ни единого шага не предприняла в ответ на торговые ограничения, которые действуют уже полгода минимум. В прошлом году тоже были ограничения, но правительство ничего не делало в ответ, потому что оно, я так понимаю, пыталось не испортить отношения с Россией. Сейчас, мне кажется, отношения портить дальше уже некуда. И, то есть я не понимаю, что тормозит применение зеркальных мер хотя бы. Юр, я вынужден стать на защиту премьер-министра Арсения Петровича Яценюка, которого сложно обвинить в желании не испортить отношения с Россией. И я абсолютно убежден, что те шаги, которые сегодня предпринимает правительство, и в том числе по антидемпинговым мерам, и в том числе по там, изъятию сертификатов и других вещей, которые являются методами адекватного реагирования на соответствующую реакцию российской стороны. Третье. Закон предусматривает проведение специального заседания Совета национальной безопасности и обороны, где мы проанализируем те риски и угрозы. Хочу вас заверить, что если российская сторона в одностороннем порядке будет вводить санкции в отношении Украины, реакция украинской стороны будет быстрой и эффективной. Но в чем наша цель?
Наша цель повестить побольше санкций или наша цель добиться мира? Или наша цель как раз убрать все ограничения, которые присутствуют на российском рынке против украинских товаров? Уж поверьте, я как никто знаю, что это такое, и знаю, каким образом это бьет по украинским производителям. Но с моей точки зрения, те решения, которые были достигнуты нами на переговорах с Европейским Союзом, подчеркиваю, решения, которые позволяют нам эффективно имплементировать соглашение об ассоциации, решения, которые обеспечивают односторонние преференции со стороны Европейского Союза украинским производителям, которые защищают украинскую экономику и украинского производителя, и вместе с тем лишают каких бы то ни было оснований для попыток внедрения против нас мер защитного характера. Поэтому я глубоко убежден, что наша цель – это выиграть войну за мир, то есть принести мир на нашу территорию. Наша цель – поднять экономику, наша цель – провести реформы. И в том числе и в вопросах санкций мы достаточно жестко координируемся. Например, одним из первых решений Совета национальной безопасности и обороны под моим руководством было решение о полном запрете поставок продукции военного и продукции двойного назначения в Россию. Смею вас уверить, невзирая на одну из публикаций в западной прессе, была проведена очень внимательная проверка, и это решение, оно, по-моему, датируется июнем, неукоснительно соблюдается. Мы очень жестко контролируем, и тот объем санкций, который введен со стороны Европейского Союза, синхронизирован вместе с нами. Поэтому наша цель, еще раз говорю, не санкции. Наша цель не наказать кого-то. Мы координируем нашу позицию с Европейским Союзом. Наша цель – мир, развитие сотрудничества и обеспечение стабильного экономического и социального развития страны. На самом деле, именно этому была посвящена наша сегодняшняя встреча. Спасибо. Англомовное видание «Київпост», прошу. Дякую. Журналіст програми «Наші гроші» отримала погрози після того, як було оприлюднено розслідування про діяльність заступника керівника Генпрокуратури. Допоки що немає ніякої реакції з боку Генпрокуратури і її керівництва пана Яреми. Скажіть, будь ласка, може ви якось на це прореагуєте і чи задоволені ви, власне, діяльністю пана Яреми? Будь-який наїзд на журналіста, будь-яка погроза на журналіста має отримувати миттєву реакцію правоохоронних органів. Відповідно, доручення генеральному прокурору буде надано негайно. І це не тому, що це задано мені на прес-конференції. Я впевнений, що одним із ключових елементів демократії є свобода слова і захист журналіста є моїм першим пріоритетом. Крім того, не тільки захист журналіста, але неупередження розслідування фактів, які були наведені, буде проведено. Це я вам також обіцяю. Прошу. Що ви кажете? 120? Добре, я візьму це під контроль. Дякую. Щоб закрити журналістську тему, телекритика, прошу. Доброго дня, пане президенте. Ігор Меделян, видання «Телекритика». Декілька разів журналістські організації, зокрема і рух «Стоп цензурі», зверталися до вас з пропозиціями, як удосконалити медіасферу українську. Також серед цих пропозицій було і прохання проводити регулярні зустрічі з медійниками, з журналістами на кшталту цієї прес-конференції, тільки з певною періодичністю, а не зустріч з кількома обраними, так би мовити, телеканалами в ефірах. Ну, як ми спостерігали останнім часом, вибачте, дійсно так і було насправді. Дуже цієї прес-конференції чекали. Тож хотілося б від вас почути, можливо, обіцянку, можливо, ви б сказали, насправді,
Як часто ви готові виходити до журналістів, спілкуватися з ними саме у такому форматі? Можливо, ви зробите ці зустрічі регулярними? І от щодо медійної громадськості, чи дослухаєтеся, це як казав пан Кісельов, вторая половина вопроса, чи дослухаєте, чи готові ви дослухатися до пропозицій медійних організацій щодо призначення ще одного члена Національної ради з питань телебачення та радіомовлення? Воно зараз є вільна квота, і яким чином, хто займе цю посаду? Людина лояльна, власне, до ідеї реформувати медіасферу, чи лояльна до вас, чи якихось політичних груп, політиків, не знаю. Дякую. А ви вважаєте, що це є взаємовиключно? Скажіть мені, будь ласка, а хтось має зараз претензії до прозорості роботи Нацради? Хтось має зараз, після того, як Нацрада була сформована, і, до речі, туди війшли дуже достойні фахівці, в тому числі і по квоті Верховної Ради, в тому числі і по квоті президента. І вони ефективно спрацювали, в тому числі і щодо припинення порушень українського законодавства як кабельними операторами, так і певними там, телевізійними каналами. Є претензії по Луганську? Будь ласка, зверніться. Я вважаю, от в мене і в більшості, я думаю, що цей склад Нацради кардинальним чином відрізняється від методів роботи попередньої Національної Ради. Це перше. Друге, я вважаю, що і зараз представляють журналістське середовище і медійщиків достойні представники. І так само я буду підходити, звичайно, з врахуванням думок громадськості при визначенні своєї кандидатури, яку ми маємо заповнити вакансію. Бо, на жаль, по всі попередні роки, знаєте, народжують відповідні підозри. От сказали, Свят підходить до мене і каже, що Петро Олексійович, ми маємо обов'язково дати можливість журналістам сформувати список. Бо є підозра, що ви будете давати слово тільки зарані завезеним регіональним журналістам. Кажу, а ти ж сказав, що ми регіональних журналістів не завозимо, вони приїжджають самі і слово будемо давати самі. Тому треба ламати попередні страхи і там, підозри. Друга позиція. Дозвольте мені стати на захист каналів. Я давав інтерв'ю, мені здається, 6 каналам, і це були найбільш рейтингові канали України. І вибирали лише по рейтингу. Кількість глядачів, які будуть мати можливість отримати і подивитися це інтерв'ю. Я наголошую, це для мене питання принципове. Жодного попереднього питання з жодним журналістом не обмовлялося, не проговорювалося. І авторитет тих журналістів, які брали участь в цьому інтерв'ю, я бачу Ольгу Кошеленко, вона це може підтверджувати. Жодного питання їй, я єдине один раз перервав ваше запитання, вибачте, будь ласка, бо ви мені підказували відповідь. Але це було в прямому ефірі і не було жодних позицій. Тут треба звикати просто, що ми живемо вже в іншій країні. І спілкування з журналістами інше. І я читаю соціальні мережі, і я бачив флешмоб, як він там був, поговори зі мною. Будь ласка, зразу ж відреагував. Де ви знайдете президента, який так швидко реагує на флешмоби? Ні. Я нагадаю, що попередньо до цього такі прес-конференції проводились в форматі щорічна прес-конференція. Це також не так, і ми будемо зустрічатися частіше. Я не виключаю, що зараз в умовах, коли сконцентрувалися великі загрози, ці зустрічі, можливо, можуть бути і там щоквартальними або щомісячними. Але, друзі, саме в тому, щоб ми мали пряме спілкування і будується довіра один до одного. Бо без довіри, це те, що я сказав, без довіри жодних реформ в країні не буде. Дуже багато людей, які прагнуть, щоб ці реформи не вдалися. На дуже багато інтересів ці реформи наступають. Єдине, коли ми можемо перемогти, це коли ми будемо разом. І я дякую Наталці, мені здається, з телеканалу ZIK, яка висловила, що там приємно приїжджати. Мені надзвичайно приємно з вами зустрічатися. Це правда. Тому канали не ображайте, зустрічатися будемо. Нацраду будемо приймати з урахуванням ваших думок. Дякую. Шановні журналісти, ми працюємо уже 2 години. У нас встигли поставити запитання 21 засіб масової інформації. Я хочу надати слово Національній телекомпанії України і пропоную, аби це було
останнє запитання, або давайте останні два. А можна я попрошу телеканалу «Дождь» з Росії, бо вони роблять надзвичайно корисну справу в... Не зараз, а після нашої національної телекомпанії. Прошу, національна телекомпанія, прошу. Добрий день, пане президенте. Павло Тирський, Перший національний канал. Скажіть, будь ласка, сьогодні близько години тому я тут. Близько години тому громадянські активісти перекрили рух на Хрещатику. Вони хочуть зустрітись з вами. Частина з них прийшла навіть сюди. Вони хочуть з вами поспілкуватись. Це активісти, які протестують проти політики нинішньої влади у місті Харкові. Вони також хочуть, щоб... Вони домагаються відставки нинішнього мера Харкова, а також протестують проти того, що закриваються справи проти екс-губернатора Харківської області. Ви зустрінетесь з цими людьми? Дякую. Я, на жаль, так вас і не побачив. Відповідь з трьох питань. Позиція перша. Звернення. Вони прийшли на Банкову, передали звернення. Там була... Один чи два колишніх народних, ні, діючих народних депутатів, в тому числі з партії регіонів, до речі. І це звернення потрапило до мене. І, звичайно, що я на нього відповідним чином відреагую. Це перше. Друге. Ми будемо мати... Пан Андрушко, не тікайте, я хочу послухати ваше запитання, якщо можна. Так що поверніться. Ви так гарно в Твіттері поставили мій виступ на з'їзді суддів, що я думаю, було б несправедливо вас позбавити цього права. Дякую. Друга позиція. Комусь може подобатись, комусь не подобатися діяльність міського голови міста Харкова. Я, наприклад, особливо до Революції Гідності, точно був не в захваті. Після його поранення, ну, звичайно, що вже там просто... Певне християнське ставлення, моє ставлення певним чином трохи змінилося. Але я наголошую, що хто буде мером Харкова, в цьому і є квінтесенція децентралізації влади і делегування прав територіальним громадам вирішувати лише харків'янам. Я сказав, що одразу же після парламентських виборів я внесу закон про децентралізацію влади, який викличе дострокові місцеві вибори, в тому числі і дострокові вибори Харківського міського голови, якщо це питання підтримає парламент. Бо це компетенція парламенту проголошувати дострокові вибори місцевих рад. Компетенція президента Верховної Ради, компетенція Верховної Ради місцевих рад. І я якраз... Вважаю, що будь-які проблеми, які є там, і треба вирішувати в Харкові, вони мають вирішуватись демократичним шляхом. Третє питання, яке вони підняли. Недостатня кількість блокпостів, які захищають Харків з півдня. Це дуже важливо. Я би дуже хотів, щоб обласна рада прийняла план оборони Харкова, який був поданий. Але хочу наголосити, що технологія війни, яка ведеться блокпостами, закінчена. Вона є не дуже ефективна. І моя відповідальність, як Верховного Головнокомандувача, розмістити достатню кількість бригад з ешелонованою обороною, яка здатні захистити Харків. І третя позиція. Перевірка закриття справ здійснюється Генеральною прокуратурою і може бути оскаржена в суді. Я це також поставлю на контроль. Четверта позиція. Я обіцяю вам, що зі мною буду зустрітися набагато легше, ніж з будь-яким з попередніх президентів. В тому числі і тим, хто... Для цього не треба перекривати дорогу. Це є кримінальний злочин. Зустрітися можна простіше. Телеканал «Дождь». Ми зараз просимо давати слово самому крупному і популярному російському каналу. Вже здесь демократія. Я думаю, що всі хочуть проголосувати за «Дождь». Давайте послухаємо самий
доверенный на Украине российский телеканал «Дождь». Добро пожаловать. Я не возражаю, это шутка. Боюсь вас разочаровать, но все-таки вопрос такой острый. Ну, ничего. И хотел первым делом спросить про военную реформу. Вы достаточно много сделали уже за эти несколько месяцев, за 100 дней, как вы говорили. Но все-таки есть очень много довольно конструктивной критики, то, что происходит сейчас с армией. Будет ли военная реформа, будет ли она проводиться в первую очередь, и что будет? Будет ли изменение кадрового состава, будет ли меньше генералов? Это первый вопрос. А второй вопрос, один давайте из наиболее... По одному давайте. Это связано с военной реформой, собственно говоря. Один из наиболее конструктивных критиков того, что связано с армией, это Днепропетровская областная администрация и Коломойский, и Корбан. Они отстроили свою достаточно эффективную тоже боевую структуру. Есть очень много разговоров о том, что между вами существуют разногласия. Есть ли, так ли это, ну, так говорили, что некоторые люди из его списка пропали из вашего списка блока Порошенко, да? И, соответственно, есть ли эти разногласия? И упоминалась ли его фамилия в ваших переговорах с Путиным? Ну, всем известно, что Коломойский – это враг номер один. Я не знаю, кому всем известно и кого Коломойский враг номер один. Фамилия Коломойского не упоминалась. Я себе слабо представляю, каким образом может быть врагом президента глава обладминистрации, потому что сразу же, как только мы переходим, если бы это перешло в то, о чем вы говорите, то первое решение, которое я бы принял, это отправил в отставку. Я считаю, пока... Может, даже слово «пока» надо снять, что функции главы администрации в Днепропетровске, в том числе и соображения развития экономического комплекса, и соображения обороны, главой обладминистрации исполняются эффективно. Менять его я не собираюсь на этом этапе. О какой-то частной армии Коломойского мне неизвестно. По крайней мере... Каждая часть, которая участвует в зоне антитеррористической операции, имеет свое совершенно точное название и номер, и участок обороны. Частей Коломойского там нет. А вот днепропетровцы воюют великолепно. В частности, я горжусь той функцией, той миссией, которую исполняет 25-я бригада воздушно-десантная из Днепропетровска, которая... где ребят, ну правда молодцы, и являются гордостью и элитой вооруженных сил Украины. Но они на фронте воюют и выполняют приказы Верховного Главнокомандующего и отличаются исключительной дисциплиной. Все остальные, которые там вешают на себя какие-то ярлыки, в Украине это не пройдет. Кто не будет выполнять закон, будет привлечен к ответственности. И это тоже... моя функция как гаранта Конституции. Поэтому вот смотрите телеканал «Дождь», не смотрите других российских каналов, оно как-то попустит. Спасибо. У нас ми домовлялися, два українських питання, одне іноземне. Зараз два українських питання, прошу. Я вот сознательно не лоббирую п'ятий канал, тому що не лоббирую, не можу просто по определению. Я представляю Полтавщину. Да. Я знаю, що з Полтавщини тут тільки одна районна газета, це Пирятинські вісті. А може ще хто? Дві районні газети. Ви знаєте, от зайшло питання про те, що чи готувалися питання, чи вони заказні. Мене вчора запитали, а ви будете виступати, коли я кредитувалася? Ну, думаю, зараз будуть питати, що я задам. Коли сказали, коли ви хочете виступити, задати питання, напишіть назву своєї газети. Ви знаєте, в редакції люди були дуже здивовані і так дуже сподобалось. І ми вдячні за те, що у нас не готовили. Ми ж вже прожили багатенько в районних газетах. І в мене таке питання. Браво.
Коли був пілотний проєкт стосовно роздержавлення, Пирятинські вісті – це була єдина газета, яка була в цьому пілотному проєкті. Потім все замовкло. І я знаю, що закон буде прийматися, і я знову прошуся в пілотний проєкт. Тому що районні газети не виживуть вже в конкуренції. Ми платимо дуже багато податків порівняно з приватними газетами, які є в районі, в інших районах і в нашому районі. І дуже б хотілося вже бути самостійним. Не хочеться писати те, що нас просять, заставляють, вимагають, у нас падають тиражі, ви губите комунальну пресу. Будь ласка, приймайте закон про роздержавлення. І дякую. Не забувайте про Пирятинські вісті, які хочуть бути дуже вперше. Дякую. Вітання Пирятинським вістям. Дякую. Спасибі. Так, давайте ще українські. Подожди, я Андрушка обіцяв. Прошу. Давайте Первому каналу теж дадим. Нас ну, це пізніше. Так. Зараз квота українських ЗМІ, прошу. Все, давай. Сергію, прошу. Прошу. Дякую. Все, я більше не втручаюся, вибачте. Сергій Андрушко, журналіст, у мене до вас запитання. Чому, на вашу думку, і досі не передані справи, що фігурантами яких є колишні високопосадовці, до суду? Зокрема, людей, які підпадають під санкціями в країнах Європи, чи рахунки там заморожені в країнах Європи, і чи бізнес тут в Україні процвітає. І розкажіть, будь ласка, що подарувало вам на інавгурацію, які подарунки, як, де ви їх зберігаєте? Та що робив у вашій адміністрації президента о пів на другу ночі Геннадій Кернес? Дякую. Так. Перше, чому не покарані? Питання дуже важливе і дуже актуальне. Чому не покарані ті, хто на Майдані стріляв на Інститутській? Чому не покарані Захарченки, Клименки, Арбузови, Янукович і інші? Я там не бачу з Луганська. Я думаю, що... І Єфремови. Ні, до речі, з Єфремовим справа і Баленка, і іншими справи окремо. Позиція моя перша. Я завжди був противником заочних судових засідань. Но зараз я готовий відступити від цього принципу і внести законопроект, який в подібних випадках, виключних випадках, дозволяє проводити заочне засідання суду. Бо чекати, що нам видадуть злочинців, у нас нема підстав, а пояснити суспільству, чому вони не засуджені, неможливо. І саме тому парламент має проголосувати дозвіл в таких виключних випадках провести заочне засідання, публічне, прозоре. Хоче обвинувачувальний брати участь по скайп-конференції? Прошу дуже. Хоче він щось сказати на свій захист? Прошу дуже. Але має бути судове засідання іменем України, яке притягне до відповідальності і засудить тих злочинців, які винні в тому, що Україна була доведена до такого стану, в якому ми опинилися в лютому. Я думаю, що цю пропозицію я внесу в парламент. Хто має бути виправданий за ті злочини, які чинилися на вулиці Інститутській і Грушевського? Я теж маю про це сказати. Бійці Беркуту, бійці внутрішніх військ, які після подій на Грушевського і на Інститутській пішли в зону АТО, героїчно боронили державу і кров'ю змили свою провину, мають бути захищені. Можливо, це комусь не сподобається. А це моя принципова позиція. Ті, хто захищав державу зі зброєю в руках, ризикував життям і героїчно воював, мають право на захист. Всі решта мають бути проведені детальні розслідування і притягнуті до відповідальності. Питання дуже просте. Що робив після вашого героїчного п'ятиденного чергування під адміністрацію? Я, до речі, дякую вам за це.
бо ви вперше сказали, хто насправді там з'являвся, і коли президент від'їжджає з роботи. Бо, незважаючи на те, що я від'їжджав о третій, ви ще там залишалися. Що робив Кернес? Він дійсно спілкувався з головою адміністрації. Я на шляху його теж зустрів, і це моє право. Я президент всієї країни, і я маю обов'язок чути думку львів'ян, одеситів, харків'ян, киян, і буду зустрічатися з легітимно обраними представниками. Але обговорювати там виключно питання життєдіяльності цих міст і територій. І ні соромитись, ні ховатися не буду. Це була одна зустріч, але вибачте, що вона була там, мені здається, ну це не зустріч, просто коротка розмова, там після першої ночі, но це моє право. Це так я розумію функціонування і відповідальність президента за те, щоб в країні був мир та спокій. Чи все мені подобається в діяльності? Ні. Але це справа кияни. Я буду захищати, справа місцевого самоврядування. Я буду захищати це право. Вибач, забув. Що ще? Подарунки. Подарунки. Ви знаєте, тут в адміністрації працює якась дивна форма. Охорона забирає ці подарунки і потім не повертає мені. Чесно кажучи, я сам не знаю, добре, що ви нагадали. Я прийду, в мене є подарунок від президента Сполучених Штатів Америки, це така велика така тарілка, там намальований. Є там декілька маленьких таких картинок. Ну, я думаю, що це було б правильно, до речі, ви мені натолкнули на мисль, щоб виставити їх, і все суспільство могло, мало б можливість пересвідчитися, що саме дарують президенту. Можливо, комусь це буде цікаво. Дякую. Петро Олексійович, ви казали, що треба дати нам слово. Першому. Давайте дамо першому. Я подивлюсь, як в Росії будуть давати нашим журналістам. Прошу. Скоро 5 місяців після трагедії в Одесі вас, як президента, як гаранта Конституції, не беспокоїть той факт, що після трагедії, яка унесла життя більше, ніж 40 громадян України, до сих пор не обнародовані навіть предварительні результати розслідування, не задержані люди, які совершали преступления прямо на камеру, о чому свідчать многочисленні відеосвідчення. Звісно. Чим відрізняється демократична Україна? Не тільки тим, що вам дають слово на пресс-конференции президента, но еще и очень важной позиции. Мы отчитываемся о самых сложных страницах нашей истории, в том числе и о событиях 2 мая. По этому поводу трое привлечены к ответственности. Один из организаторов, замначальника милиции Фучиджи, находится в бегах. По данным нашей спецслужбы, он находится в Приднестровье и периодически посещает Россию. Мы бы попросили у вас помощи, выдайте нам его. Нам это очень нужно для обеспечения расследования трагедии 2 мая. Обратитесь по этому поводу. Без него это очень непросто. И вторая позиция. Я как президент страны привлек investigation panel, то есть расследовать следственную комиссию Совета Европы, для обеспечения прозрачного, непредвзятого расследования событий на Майдане и событий в Одессе. Мы эффективно взаимодействуем с генеральным секретарем Совета Европы, господином Ягландом, с его представителем в этой комиссии. И немедленно, как только нам будет выдан основной подозреваемый, который выдавал оружие и обеспечивал атаку и огонь провокационный, против одесситов, что это расследование будет свободным и непредвзятым. Поэтому, пожалуйста, примените свое влияние, верните подозреваемого в Украину. Благодарю вас. Так, мы работаем уже 2 години и 20 хвилин. У нас 26 запитань уже поставили засоби масової інформації. Пробивається Українська конфедерація.
директор міжнародного проєкту «Україна-трансатлантична спільнота. Мости дружби Україна-Сполучені Штати, Європейський Союз». Пане президент, будь ласка, ви у своєму виступі сказали, що однією з першочергової реформи стратегії 2020 є адміністративно-територіальна реформа. Будь ласка, на вашу думку, якою особливістю буде українська децентралізація? Дякую за відповідь. Ми делегуємо не лише права територіальним громадам, частина з яких, до речі, належить зараз президенту. Бо ключова позиція – визначати долю територіальної громади, куди витрачати кошти, як зберігати культурні традиції, в тому числі, яку мову застосовувати на території територіальної громади, яким чином підвищити ефективність діяльності підприємств, які зареєстровані тут, в тому числі краще створити інвестиційний клімат. Це все буде повноваження територіальних громад. Це буде набагато ближче до громадянина рішення левової частини питань, які сьогодні турбують українця. І я конче сподіваюся, що ця реформа буде ефективна. Моя позиція, що ми взяли за зразок в реформі децентралізації Польщу, ще раз наголошую, права польської гмині набагато більше, ніж права, які сьогодні делеговані законом про особливий режим місцевого самоврядування. Тому нам попереду дуже довга і ефективна дискусія, яку ми маємо з вами зробити. Просимо п'ятий канал. П'ятий канал, прошу. Петро Олексійович, традиційно перед прес-конференцією «Українська правда» проводила в себе на сайті опитування серед інтернет-користувачів, яке вони хочуть поставити запитання. Це почалося ще за часів Ющенка, але якщо я нічого не пропустила, то цього разу такого опитування не було, і ні Сергія, ні Мустафи тут немає, бо вони у вашому списку. Дуже мудро і незвично бачити прес-конференцію президента без... Дуже непросте рішення, до речі. Акул з української правди. Але між тим, таке запитання в інтернеті є, і воно звучало останні два тижні, і його ставили, зокрема, люди, яких ви поважаєте. Коли Україна заживе по-новому? Дякую. Ну, по-перше, мені дуже приємно, що Мустафа і Сергій, і Світлана знаходяться в моєму списку. З одного боку, ми посилюємо такий внутрішній, я не скажу, що це протестний, а такий, знаєте, рух слова правди української всередині мого блоку. А друге, нарешті ми маємо можливість з Павлом Шереметом, який тепер представляє правду і заміщає Сергія і Мустафу. Коли нарешті країна заживе по-новому, країна вже живе по-новому. В країні є новий президент, в країні буде новий парламент. І країна, та країна в тому стані, яка зараз, тільки вона здатна витримати і виграти ті випробування, які зараз звалилися на Україну. І після парламентських виборів я впевнений, що нам вдасться об'єднати країну, що Верховна Рада буде символом проведення реформ. І що без цих реформ ми не можемо вийти на ефективну реалізацію тих положень, які викладені в стратегії реформ. От ключове моє повідомлення, яке сьогодні намагався донести в своєму виступі. Друзі, у нас нема варіантів, чи проводити, чи не проводити реформи. Якщо ми реформи не будемо проводити, країни не буде. Я не хочу казати, це з дрібниць починається. Коли їздить президент, не перекривають доріг. Завжди весь час до цього перекривали. Для мене поняття родини є дуже важливим. Але моє поняття родини кардинально відрізняється від поняття сім'я, яка була за попередніх часів. Ми по-іншому працюємо. Ми по-іншому проводимо прес-конференції. Ми по-іншому будемо проводити і розподіл бюджету, і відновлення країни. До нас по-іншому ставляться в світі.
І все у нас вийде, бо ми разом. І я не маю жодного сумніву, що ми обов'язково переможемо. Я пропоную останнє питання ставити і завершувати. Одеса, прошу. Одеса. Анна Гринів, 7 канал, місто Одеса. Вітаю вас, пане Порошенко. Вітаю. Коротке питання. Коли можна очікувати ваш візит до Одеси? І чи може 7 канал запросити вас на каву та на прямий ефір? Дякую. Дякую. Святослав, я прошу, занотуй, щоб під час візиту ми заїхали на 7 канал. Я був в Одесі 24-го. Одеса мене фантастично зустріла. Фантастично. От я кажу. Зустрічі, настрій. Єдине, що шторм був, дощ, який почався, як тільки я прилетів, і закінчився, як тільки я улетів, це було щось таке незабутне враження. Але парад військово-морського флоту України в Одесі мене вразив, так само, як і одесити. Тому я обіцяю, що я буду там найближчим часом. Ми плануємо, до речі, зробити вже більш деталізацію програми реформ, програма «Стратегія 2020», в окремих містах. Я обіцяю вам, що ми це зробимо в Одесі. Це гарна ідея. Дякуючи вашому питанню. Дякую всім, панове. Я сподіваюся, що ті запитання, які не встигли поставити, ви зможете поставити наступного разу під час брифінгів або під час ексклюзивних інтерв'ю. Працювали ми майже 2,5 години. 29 ЗМІ поставили дуже свої дякую. Запитання. Дякую. Спасибі.